Попри тяжку недугу, співак та волонтер зі Старокостянтинова Артем Харченко виходить на сцену. Хлопчина зізнається, творчістю Кузьми захопився кілька років тому. На сцені виконує свою улюблену композицію «Кинули». По-моєму, чувак, нас кинули. Я пішов на гітару вчитися, і перша пісня, яку я вивчив, це була «Кузьма Скрябін мам». Ось. Потім друга пісня, це була «Старі фотографії». Я співаю пісні людини, яка все ж таки померла, і померла за те, що все ж таки не вгодила комусь. Від камерного хору до рок-гуртів. Благодійний концерт у Хмельницькому об'єднав виконавців різних жанрів. На сцені телерадіокомпанії «Поділля Центр» звучали хіти та малознайомі композиції Кузьми. Співали трохи по-своєму та не менш відверто і щиро. Кожного, хто виходив на сцену, лунали слова підтримки для Артема Харченка та теплі спомини про Кузьму. Андрій Кузьменко – це особистість сильна, яка є справжнім патріотом своєї України, підкупний. Багато чого робив для України, багато чого ще міг би зробити, але, на жаль, не встиг. Тому сьогодні ми всі разом збираємося вшанувати його пам'ять. Багато чого мудрого він говорив, хоч він з деяким певним суржиком це все трошки так по-пацанячому розказував все. Знаєте, але є чому повчитися і позаздрити. Один з потужних стовпів української музики, я вважаю, який надихає. У когось є свої проблеми, є радощі, і з його пісні допомагали розділити це. Мурашки йдуть по шкірі, тому що виконувати пісні такого автора – це, як мінімум, відповідально. Організатори концерту провели й благодійний аукціон. Сувенірна продукція, книги Скрябіна та його матері розійшлися на ура. Завдяки цьому волонтери зібрали понад 60 тисяч гривень. Їх направлять на черговий курс лікування та реабілітації Артема Харченка. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.